Заседание общественного совета города началось в зале торжественных событий, так как депутаты продлили сессию на час. Начал Владимир Петрович с печального сообщения. Помер Юркин Александр Валентинович. Він пройшов шлях Чорнобильської атомної станції. Він був головою профспілок. Він Чорнобильської станції завжди професійно, натхненно захищав інтереси трудового колективу Чорнобильської атомної станції. Він був головою ЦК профспілок і виконував завжди свою функцію. Смотрите на нашому каналі в середу після першого випуску новостей документальні фільми з нашого архіву «Атомпрофсоюз. Перші 10 років пути», фактично посвящений создателю профсоюзу працівників атомної енергетики і промисловості України Олександру Валентиновичу Юркіну. Отець русский, мать українка, вирос і родился і вирос в Росії, в Ростовській області, на Чорнобильську атомну приїхав молодим спеціалістом в 75-му году, і от з 75-го года по нас настоящее время на Чернобыльской атомной все время. Хитер, умен, вот, умеет вести себя в разных ситуациях так, как того ситуация требует, так, как того требует окружение в этой ситуации и так далее, и так далее. Короче говоря, я бы не хотел никого обидеть, но подобных лидеров... Вот из тех, которых я знаю здесь, в Киеве, на сегодняшний день профсоюзных, я бы рядом никого не поставил. После минуты молчания участники общественного совета рассмотрели вопросы о шахматно-шашечном клубе, о сувенирной продукции в Славутиче, о разрушающемся стадионе и Свято-Ильинском храме. Вторую часть общественного совета провели в зале заседания и начали с вопроса о генеральном директоре ЧАЭС. В принципе, мы активную свою позицию, скажу вам відверто, вышли на ту позицію, що генеральний директор Ігор Іванович Грамоткін міг продовжити працювати і забрати заяву і управляти Чорнобильською атомною електростанцією. Але його позиція, і я думаю, що ми повинні тут його підтримати, він розуміє, що спокійного життя не буде, і це відношення до нього буде впливати на діяльність Чорнобильської атомної електростанції, на діяльність, на життєдіяльність колективу. Вже так просто не зайдеш до кабінету без міністра, це неможливо, і до кабінету міністрів України, до будь-якого міністерства з урахуванням вирішення проблем, того ж фінансування, того ж формування бюджету на наступний рік. Він все це розуміє, і тому він не хоче сьогодні на заваді стояти і колективу, і життєдіяльності усього комплексу, і треба йому віддати належне за це. Мабуть, що він приймає рішення правильне. Мер города Фомичев зачитал обращение к Кабміну и премьеру о том, чтобы назначенный исполняющим обязанности генерального директора ЧАЭС Сейда так и остался директором ЧАЭС ввиду большого опыта работы на Чернобыльской атомной станции более 30 лет, в том числе достаточно продолжительного времени работы заместителем директора ЧАЭС. Примерно такое же письмо будет подготовлено и профсоюзным комитетом, а члены общественного совета поддержали эти обращения, высказав дополнительно несколько предложений. После этого участники общественного совета прослушали и посмотрели презентацию проекта местного экономического развития, которую провел Виктор Шевченко. Мы тут не могли не використати чергову європейську ініціативу «Мери за економічне зростання», яка була оголошена в 2017 році. І місто Славутич, одне із перших міст в Україні, приєднався до цієї ініціативи. Було підписано угоду міським головою у квітні 2017 року. Ця угода, вона покладає, дає нам певні можливості, це доступ до додаткових ресурсів, які ми могли б і можемо залучити для розвитку економіки міста.
От, але і ми повинні відповідно до цієї угоди виконувати певні зобов'язання. Звісно, що перевагами було встановлено зацікавленість влади і громади в розвитку економіки. Мабуть, це природне для будь-якої територіальної громади, в тому числі і для Славутича. Одна із переваг – це те, що ми маємо об'єкти нерухомості, придатні для того, щоб використовувати для діяльності суб'єктів господарювання. Це і офісні приміщення, це приміщення, де можливе розміщення виробничих потужностей і високий рівень життя, високий рівень доходу порівняно із іншими територіями України. Рівень життя, доходів і життя мешканців міста Славутича. Члени общественного совета висказали свої замечання і предложення. Сприятливе для подростаючого покоління, дружнє до дитини. Для молодого покоління, для підростаючого. І в цілом одобрили проєкт місцевого економічного розвитку. Подробнее о презентації в спеціальному репортажі в четвер в 21:20.